дату Пасхалії старої наперед ніхто не знає. Ми всі там дивимося в якісь календарі, в таблиці, де там це опубліковано, в церковних календарях чи в інтернеті. Заходимо, дивимося, коли. Тобто ми наперед не знаємо. От я, наприклад, я ніколи не знаю, коли буде Пасха наступного року, ну, не тримаю це в голові, аж до, напевно, аж до Різдва. От десь після Різдва, десь так вже починаєш замислюватися над наступним таким головним такою вершиною, яку нам доведеться далі зайти на яку. І це Пасха, і це от тоді оця дата. А оскільки дата ця кожного року змінюється, то якщо вона буде змінюватися відповідно до нової Пасхалії, то це, на мій погляд, може бути доволі легко прийнято. Бо, власне, принцип святкувати Пасху разом – це принцип, який восходить до Першого Вселенського собору. Це мало би так бути, от правда, чесно кажучи.